Ніхто не вірив в неї, а вона розквітла. Вже й на смітник збиралась віднести, а їй лише було замало світла, щоб право на життя всім довести. Не вірили, що тільки не казали. Суха, гнила, зав'яла, згинула, не розуміючи, водою заливали. Дивись, мовляв, останнє листя скинула. Не вірили, та я повірив в неї. Побачивши, коріння ще живе, відніс до світла хворі орхідеї і кожен день чекав, що оживе. Повірив в неї, і вона розквітла. 3 роки не цвіла і знов цвіте, бо віра – це те вічне світло, яке і є по-справжньому